Всім добрий день. І так, команда Укрбудівників Мар'їнківського ліцею номер 1 Мар'їнківської міської територіальної громади Ізюмського району Харківської області представляє модель власної безпечної школи мрії. Після одягання маски при вході в школу рамка термометру вимірює всім температуру. І якщо температура буде вище середньої, до нього вийде медична сестра. Та якщо це здобувач освіти середньої та старшої школи, повідомить батькам та направлять додому, а батьки до лікарні. Також у нас є майданчики, де можуть відпочити або зайнятися спортом. Якщо комусь стало погано на уроці, то здобувача освіти проводять до медсестри в кімнату та ізолюють до приходу батьків. В нашій школі є розмітка відстанню 2 метри між кожним учасником навчального процесу, кімната для навчання різних предметів та кімната для дистанційного змішаного навчання. На кожній перерві всі кімнати для навчальних занять провітрюються, а учні в цей час перебувають на вулиці, в зонах для відпочинку. В нашій школі присутня їдальня, де кухар готують здобувачам освіти лише корисну їжу. Також на нашій території школи є лабораторія по утилізації масок, тих, які учні викидають в корзину, використані маски. Також в цій лабораторії виготовляють антисептики та нові маски. В цілому наша школа складається з 5 класів, 3 ланч-зон, медпункту, їдальні та кімнати дистанційного навчання. Ще в нас є автобус, яким ви можете користуватися для переміщення з дому до школи і навпаки. Ось наша безпечна школа мрії. Сподіваємося, вам сподобалась дана екскурсія по нашому віртуальному світу. Дякуємо за перегляд.